Доброго дня, шановні колеги, починаємо засідання голови комітету. Порядок денний вам розданий, є одне додаткове питання. Ухвалення додаткового договору між виконкомом, управлінням освіти чи навіть медичним комплексом. Якщо має доповнити, будь ласка. Скажіть, бачите, виконує необхідність додаткової і крайньої необхідності виконання, що відповідно комітету подати додаткове питання, що внесено до ви. Шановні колеги, якщо нема заперечень, пропонується прийняти порядок денний і два доповнення. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Отже, перше питання. Коротко про роботу над документом, чи відпрацьовано це було з громадськістю, з фахівцями? Відпрацьовано, неодноразово збиралися і пропонуємо внести зміни в основний документ, який був оприлюднений на протязі 8 місяців. Значить, замінити слова в значній мірі визначає у зовнішній вигляд стан економіки, інформаційних та психоемоційних середовищ проживання мешканців пункту 1.1. На коротший термін, який звучить так, який впливає на зовнішній вигляд. Далі. Уточнення було в цьому пункті, було в цьому пункті. На 1.01.2015 року ми пропонуємо доповнити його так, як наша концепція буде зараз затверджується в цьому місяці. Значить, уточнили кількість видів рекламних конструкцій. Далі. У цьому ж пункті вже додався новий вид реклами – це інформаційні стенди для оголошень. Виготовлені з металевої основи, мають різні форми в залежності від зони міста. І далі, в пункті 4.2.2 замінили термін старою малоповерховою та відносно новою багатоповерховою забудовою на вислів. Як новою багатоповерховою забудовою, так і старою малоповерховою забудовою, там точно. Далі. Створили новий пункт 4.3. Тобто перелік вулиць, які відносяться до першої зони, надає до додатку 2 до концепції. Тобто, як ви бачите, концепція наша збагатилася додатком, над яким ми довго працювали, тому що всю територію міста ми розділили на три зони. Перша – це майже співпадає з ареалом вікторної зони. Друга зона має свій контур. Тобто в цій концепції буде зональна карта з переліком всіх вулиць, яка буде йти додатком відносно до зони.
відповідного комплексу був отриманий документ мої пропозиції до проекту концепції. На жаль, жодного з моїх пропозицій вони не склали, або не розглядали, або просто ігнорували. Я не знаю, чому того я звернув вашу увагу щодо моєї думки до концепції. Перше, з приводу концепції, це є система поглядів, тому не повинно бути початку якихось інших термінів, тому я пропоную лише 1-4 вилучити визначення термінів розділів взагалі, а записати його в погодженні про зовнішню рекламу, яке буде наступним документом розглядати. Там і давати розчарку всіх документів. Наступне питання. Щодо проблем в організації роботи з критерії зовнішньої, це четвертий абзац пункту. Давайте по пункту. Там і давати розчарку всіх документів. Наступне питання. Щодо проблем в організації роботи з критерії зовнішньої, це четвертий абзац пункту. Давайте по пункту. Я пропоную 1-4 визначити, відповідно змінивши. Я просив би не наполягати про тому, що ця концепція робилася декілька місяців. І дійсно, кожен новий погляд, кожна людина має своє бачення концепції, як вона має виглядати. Це компромісний документ, над яким працювали і фахівці міської ради, громадські, люди, які займаються рекламним бізнесом, і науковці з університету. Тому меж вдосконалення нема. Можна 10 разів ще переробляти, розвити, але просто бажання більш було саме в такому вигляді. З цими визначеннями, щоб один раз прописати широко один документ, щоб у нас була концепція. Тому прохання не наполягати, щоб ми вже пропрацював концепції 4 місць, 10 до нас, це 20 франківського рівки Кам'янської міської, які є на сайті міської ради. Але до вашого, у нас є неудіюче положення про порядок розвитку зовнішньої рекламної діяльності міста, яке затверджене рішенням виконавчого комітету номер 629. В пунктах 1.4.1 і так далі повністю на 4 Стоїлька ж дає розшифровку цих термінів. Тому концепція – це є протокол менеджерів. Тобто те, що ми маємо зробити, те, що ми хочемо. А вже наступний документ давати, чого ми маємо? Я можу не наполягати. Але чисто з точки зору оформлення документу, як концепції, воно нам просто не потрібно. По-перше, воно є, по-друге, воно буде. Тому прошу поставити на голосування. Ставлю на голосування пункту 4. Будь ласка, шановні колеги, прошу взяти. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення. Будь ласка. Наступний. Може, ми тоді працювали повністю концепцію, що є такі непогані. Насправді, її доступно. Будь ласка. Доброго дня. Михайло, доброго дня, шановні члени Мінкому. Я мав честь дуже приймати участь в роботі робочої групи. Скажу вам так, сьогодні в вашій владі пропонується дуже непростий, але дуже важливі документи, які визначатиме політику міста у цій сфері на найближчих 5, можливо, 10 років, можливо, і більше. Складність цього документу призвела до того, що і народжувався він в муках. І, можливо, саме це таке важке народження призвело до того, що є в тексті цієї концепції, на жаль, ще багато недоліків. І, зокрема, коли розроблявся початковий текст, ми ще не знали, як має. Чи буде, як має називати документ, який має технічні ці питання врегулювати, на сьогодні це відомо, що це положення. Але чомусь в тексті залишилося, наприклад, пункт 6.2.4, пункт 2.2, згадування технічного регламенту, який був просто записаний для того, щоб потім пізніше поправити. На жаль, ці правки не були внесені. Крім того, в пункті 5.1, останнє речення, просто немає абсолютного сенсу. Тому тут є над чим ще працювати. Це можливо, це можна зараз після того рішення, де прийнято, і поправити. Я не знаю, наскільки це правильно протокольно. Але є принципові речі, на які хочу звернути увагу. По-перше,
ми наполягали, щоб не давати перелік вулиць у концепції, тому що паралельно працюється над положенням. Це документ, який може мати десятки додатків, він буде мати багато додатків, дати перелік вулиць там, а цей документ, справді, як сказав Олег Іванович, це є протокол про намір, умовно кажучи. Тому перелік вулиць тут не доцільний. І звертаю увагу ще в одну річ, на яку я не отримав відповіді, коли ми працювали в робочій групі. Звертаю увагу на те, що положення приймається рішення виконкому, перепрошую, концепція. Натомість положення діюче прийнято рішення сесії міської ради, тобто рішення сесії. Тому чи не буде тут колізії, тут має дати юридичний відділ, чи як якесь пояснення і так далі. Взагалі моя позиція така, я прошу пробачення, можливо. Я думаю, що було б добре, щоб ми це питання зараз... Насправді, я повторюся ще раз, наголошую, що над текстом працювалося 8 місяців. За 8 місяців до мого призначення на посаду, на, скажімо, сайт мого відділу в департаменті не прийшло жодного побажання, рекомендації конкретно по пунктах. Обговорення велося на робочих групах, активно велося. Наша позиція була така, що якщо ми кардинально, у нас так само, я згідна з усіма виступаючими, що тут є багато нюансів, які треба допрацювати, але ми вирішили і йшли цим менш болісним шляхом. Тобто концепцію прийняти в такій редакції, певно, була опублікована з виправленням таких, скажімо, найгостріших кутів, але залишити її в такій редакції, тому що якщо ми кардинально зараз будемо втручатися в цю концепцію, знов треба її оприлюднювати, знову витримувати час для того, щоб вона, скажімо, люди надсилали свої зауваження і громадськість впливала, скажімо, на її текст і спеціалісти і так далі. Але на сьогоднішній день ми не маємо, скажімо, підґрунтя, як далі працювати в галузі реклами. Тому а людей звертається багато, нам потрібно вже якось впорядковувати цю рекламу. Тому всі зауваження, всі побажання будуть враховані у положенні, які так само є вагомий документ, і ми зможемо чітко прописати всі пункти, підпункти і всі нюанси, які, скажімо, будуть обґрунтовані з усіма зауваженнями присутніх і інших людей. У мене ще теж аргумент на того, що треба прийняти. Скажу ще раз, можна, не працювали 8 місяців, можна ще? Будуть обґрунтовані з усіма зауваженнями присутніх і інших людей. У мене ще теж аргумент на те, що треба прийняти. Скажу ще раз, можна, не працювали 8 місяців, можна ще 10 попрацювати. Але після цієї концепції має бути прийняте положення, в якому буде чітко розписані правила розміщення реклами. А там це положення, воно вже воно пов'язане з концепцією. Чому необхідність прийняття положення? Тому що раніше ті, хто розробляв, свідомо чи несвідомо, так заклали, зробили це положення, що будь-який рекламодавець, який не має замовлення, от він взяв в оренду нашу землю і не має замовлення. Враховуючи, що там не було чітко прописано по соціальній рекламі, такі нюанси, він, ви бачили, місяця три назад балончиком на білій площині написав героям слава і подає, що у нього соціальна реклама, щоб не платити. Розумієте? Тобто люди, якщо не мають, а це не прописано, там не визначено, як він може визначити соціальну рекламу. У нього нема замови, він ліпить що-небудь, плати за воду або ще щось. І вже виставляє, що він не має платити нічого. Тому, якщо ми не приймемо концепцію, ми можемо до цієї концепції, хочете допрацювати, можна допрацювати, але в мене пропозиція така. Зараз прийняти концепцію, щоб ми могли прийняти наше положення там, де технічно все виправлено щодо самої реклами, розміщення. А буде допрацювання, через пару місяців можна внести зміни, там якісь слова поправити чи політичні. Оце основний аргумент. Чому соціальна реклама не узгодиться? Тому що не прописано. От в тому-то справа, раніше це не було прописано ні кількість, ні як узгоджується. Розумієте? Тобто зробили свій час. Так? Це положення, що дуже широкий люфт для роботи. І, да. Власне.
цьому документу, а не потрібним. Я думаю, що абсолютно не чого не заважає розпочинати роботу над положенням без прийняття цієї концепції. Тому що, скажімо, абсолютно відповідно. Я пропоную тоді зняти це на два тижні на доопрацювання. Є громадська організація, Андрій Павлович, Іванович має свої пропозиції внести і на те, ще через два тижні прийняти вже остаточно, щоб вони були цих. Я теж погоджуюсь на два тижні, але тому що це тоді ми встигаємо. Але в мене прохання до наступного виконкому дати свої письмові пропозиції, бо в принципі реально письмова пропозиція до вас тільки один олець. Зараз 8 місяців обговорюється в інтернеті, де збираються пропозиції, працює комісія, а потім виявляється, що треба. Ми щотижня засідаємо і мінімум 3 години працюємо над положенням. Ми вже працюємо, відбулося 4 засідання по 3 години кожна. Присутніх людей близько 20 і більше людей, представників різних бізнесових структур, чиновників. І починаємо працювати над визначками. Він буде складатися з декількох розділів. І починаємо працювати над вивісками. Він буде складатися з декількох розділів. Тому, будь ласка, зараз. Значить, шановні, так я пропоную зняти проект на вивісками, на два тижні. Віталій Олексій, на кожному засіданні, що обов'язково запросіть всі зацікавлені, хто має зауваження, для того, щоб узгодити цей документ до того, як він попадає на засідання громадського. Прошу голосувати. Хто за, прошу утриматися. Дякую. Якщо ця вивіса стоїть далі, будь ласка, наступне. Про підготовку проведення громадських слухань з обговорення проекту соціального плану плану території реконструкції середньовічного товариства Джонатан, вулиця Оржицька. Зауваження, пропозиції. Якщо немає проекту, то проти утриматися. Дякую, рішення прийняте. Провести змін до складу Шановні члени
відповідати по кожному пункту. Шановні колеги, є зауваження про пропозиції? Якщо немає, прошу проект рішення за основу і в цілому. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження порядку рішення перевірок діяльності підприємств, про організацію, що проект відповідає комунальній власності. Рішення про встановлення пам'ятного знаку зірка в Мянцеву, КМ на лі 0-2060. Доброго дня, шановний члени комітету, Олексій Павлович. Я представляю вашій увазі проект рішення про встановлення пам'ятного знаку зірка в Мянцеву Леоніду Михайловичу, педагогу піаністу Компанії Алеї Зірок, розглядала про питання обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Одноголосно прийняли рішення про встановлення пам'ятного знаку зірка для дитини особистості Буковини. Якщо є запитання, я можу... Власне, у мене є таке зауваження, ми вже говорили, ми коли нагороджували і наставили цю цінку, так. От зірка є одна людина. Я взагалі його не знав, так? От вони мають якусь коротку характеристику даної людини. Я не маю проти, абсолютно. Я знаю, розумію, що комісія працювала, знаєте. Члени Верховної Ради сидять от... Я трішки характеристики зачитаю, тому що пакет документів був повний. Це взагалі на майбутнє. І на славу чернівців, на такі події. Ніхто не суперечить, що це людина заслужена. Я трішки характеристики зачитаю, тому що пакет документів був повний. Це взагалі на майбутнє. І на славу чернівців, на такі події. Ніхто не суперечить, що це людина заслужена і так далі. Але ми не знаємо взагалі. От я дали йому. Я вірю. Я хочу знати. 9 серпня 2014 року виповнилось 100 років від дня народження заслуженому працівнику культури УРСР, колишньому директору Чернівецького музичного училища, який працював директором з 1952 по 1975 року. До цієї діяльності Румянцев Леонід Михайлович працював завучем першої музичної школи, солістом Чернівецької обласної філармонії. Він їздив селами Буковини, де відкривав музичні дитячі школи. Він працював з такими відомими людьми, як писав пісні для Софії Ротару та Павла Дворського, тобто вів велику творчу діяльність на теренах Буковини. Якщо коротенько. Софія Ротарна не навчалася. Вона навчалася в училищі, в училищі краще в училищі, де я школу жив. Пане Віктор, нічого не заперечує. Я вже трошки маю інформацію. Не переможу, ще зауважую. Значить, ще тому звертаю вашу увагу, що зараз в роботі у нас, відповідно положення, ми раз на 2 роки маємо встановлювати зірку, бо 4 роки зірки не встановлювалися, ну, точніше, можемо. І є пропозиція від громадськості творчої про також встановлення зірки до Дня міста. В цьому році Євген Герасимович Собчуку, це президент Хорової Покарби Думка, національний герой України, теж наш земляк, тому ну, документи в роботі ми будемо приймати окремо рішення про цю зірку. Шановні колеги, ще зауваження пропозиції по проекту рішення. Якщо нема, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступний проект рішення про вилучення імені Ані Ворог з Алеї Зірок. Тут є бажаючі виступити. Питання досить суперечливе. Прошу проект рішення до слова. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Ви утримались. Рішення прийнято. Шановні колеги, ви знаєте це питання
хочу встановлювати зірки, не займатися їх демонтажом. Тим більше, що думка громадськості, думка чинничам неоднозначна в цьому питанні. На сьогоднішній день зірка встановлена на міській алеї Слави Ані Лорак, встановлена за її, скажімо так, творчі успіхи, досягнення, а не за політичну чи громадянську позицію. Жодного, скажімо так, порушення не законів України на сьогоднішній день не зафіксовано. Звання народної артистки вона не позбавлена. І переконаний, що сьогодні є більш важливі завдання для нас, ніж боротися з пам'ятними знаками. І ще чимось треба боротися з безробіттям, з корупцією і використовувати енергію на це. Тим більше, що на алеї сьогодні знаходяться імена багатьох людей, творчість яких у свій час неоднозначно оцінювалась їхніми сучасниками, і сьогодні неоднозначно оцінюється. Тому цей процес, я думаю, ми можемо продовжувати, якщо піддатися на це, ми можемо продовжувати його довго, виясняти, хто де на сьогоднішній день проживає, на якій території росте, демонтувати зірки. Люди вклали свій вклад в популяризацію Чернівців української пісні. Тому моя позиція про те, що зірку не треба вилучати, але давайте обговорювати, є представники депутатського корпусу, громадського, будь ласка. Ну, ви знаєте, рішення, безумовно, неоднозначне, але говорить те, що заслужений, безумовно, заслуга, я знаю. Якщо взяти подивитися на алею зірок, я завжди, коли приїжджаю до мене, ось я голосую і покорно розказую, що я був. Зробив для Чернівців щось. Було те, що заслужені. У нас сьогодні багато було заслужених, в тому числі генералів, які сьогодні здалися під час і показали свою враждебну і зраду, ту зраду, яку вони показали під час війни на Сході. Тому і в даній ситуації ми говоримо про те, що коли гинуть наші брати, сини, а ця людина їде в Росію і прославляє той російський режим, який на сьогоднішній день є, і в тому числі втручання Росії в нашу, так скажемо, мирне життя. Тому, безумовно, в даній ситуації я категорично проти того, щоб дана зірка існувала у нас в Чернівцях. У нас дуже багато заслужених є спортсменів. На жаль, ні одного немає. Той самий Іван Гешко, який заслуговує бути присутнім на цій алеї, який прославляє Україну, прославляв Україну на весь світ. У нас є сьогодні Священникова, ви дивилися останні події, де вона виборювала на Універсіаді в Китаї медалі для України, прославляла Україну. Багато інших. І я би хотів би, мабуть, також йти Павлович, щоб звернути увагу вашу до спортивної громадськості і не забувати, що в нас є такі почесні люди. Тому в даній ситуації моє рішення однозначне, я буду голосувати за те, щоб демонтувати зірку, а громадськості подумати про те, про тих людей, які заслуговують, чому заслуговують звання почесно бути представлені на даній алеї. У нас алея зірок – це люди, які пов'язані з музикою, з творчістю, з гурцями, спортсменами, заслуговують якісь інші вшанування. Шановні колеги, ну, всі, хто пізніше, будь ласка, усім уділяючи місця. Я перепрошую, я трошки з вами усім не згоджуюсь, що не з яким з них? Так. З яким з них? Я вважаю, попередній, який виступав ще. Розумієте, справа в тім, що Ані Лорак припідняла нашу область, наше місто і культуру до сих пір вона їздить по тій самій же Росії і співає кожного з Красноярська. Каже, бо концерт там було Ані Лорак і тут є своє м'янці. По-перше, вона ніде не сказала нічого поганого проти нашої країни. Перше. Про Чернівці, про свій край, вона весь час говорить, відки вона. Вона ніколи не сказала, що вона не з Буковини. Розумієте? Цього не було. Я просто її знаю дуже давно, я її ще з маленьку знаю. І плюс я зараз тут слушаю артист України Володимира Бурак, 22 роки тому на творчому вечорі, у мене 20 років було творчої діяльності, вона виступала.
чесно кажучи, я не думаю, що вона досягне таких великих, розумієте, досягне особливо, що вона поставила Україну, вибачте мене, на євро. Розумієте? Було, коли вона взяла друге місце, за що їй дали за народного тиску звання, розумієте? І я рахую, що знімати це можу з любої людини зараз піти на алею і щось знайти в ній, розумієте? А тим більше, якщо б було щось, вона б щось говорила проти України, щось робила проти нашої держави, розумієте, і особливо проти міста Чернівці і проти Буковини, от тоді так. Але ж це було ніде не помічено, ніхто ніде нічого не піднімав, ні, вибачте, звання ніхто не знімав з неї. І я рахую, що це не потрібна річ, тим більше, це моя особиста думка, не тому, що моя особиста думка майже всіх членів Національної всеукраїнської спілки, музичної спілки, розумієте? Це ми, яка засідали у управлінні культури, і всі єдиного голоса, хто був присутній, сказали, що Зірка Ані Волок залишилася, а верніше Кароліни Куїв. Раз бути батьківщину, це не було слово словами. Правильного голоса, хто був присутній, сказали, що Зірка Ані Волок залишилася, а верніше Кароліни Куїв. Раз бути батьківщину, це не було слово словами. Пане Росії, скажу вам просто річно. Є записані контакти, ми не знаємо багато про що. От мене був контакт колись підписаний, і скажу відверто. І я мусив їхати, хоч я туди не хотів їхати. Або треба було сплатити певну суму, таку грошей, що просто мені треба було квартиру подавати все на світі. І я знав, що я туди не хочу їхати, але я мусив їхати виступати. Так і в неї там. Ми ж не знаємо її, ці всі, вибачте мене, конкретних реалій, вибачте. Склалася думка щодо Ані Ворог, ще ж довго до цих наших рідних людей. Я не є далекою фанаткою. Дуже прискорбно, що ми боротьбою з зірками встановлювати чи не встановлювати, виявляємо якусь свою позицію, чи свою порядність, чи непорядність. Я думаю, що навіть коли цього рішення не використовується, для нас має бути дуже великим уроком. Кого ми виносимо і кому ми встановлюємо. Я ніколи не забуду, якщо ви забули, я нагадаю, інтер'єр є напередодні Євробачення, по-моєму, а причому газеті це українські, «Комсомольська правда» як називається. І вона дуже так ніби говорила добре про Чернівці і сказала, от скоро Чернівці будуть святкувати 200 років. Чи це оговорка просто по фрейду, чи це просто ми, чернівчани, чіпляємося за щось, що ті, наприклад, вона тут народилася, давайте їх поновимо звідси. Ми все-таки перевагу нам встановлювати зірки тим людям, які знімали музичні училища, тим самим вивчали там людей, які прославляють Буковину і таке інше. Ну, виявляється, це ніколи не буває випадковим і своїми діями, які абсолютно не подобаються багатьом українцям, в тому числі і мені, буде себе зараз. Ну, я проти того, щоб вивчати зірку, щоб громити ці зірки, громити ці пам'ятники. Кожна країна, як і кожне місто, у нас є хороші, дуже хороші, і такі собі, і які це народилися. Дякую, Марія Юрійовна, Марина Юрійовна, на є. Шановний Олексій Павлович, шановні члени виконкому, шановні спецслужби, я депутат трьох скликань, але на виконкомі, можливо, це другий раз, і саме тому, що сьогодні винесено до порядку денного було саме питання і проект статті номер 7, в якому зазначення, що вилучити залив 8 ГЕС, вилучити алеї зірок в місті Чернівці зірку Народного Російської України Ані Ворог. Звісно, що таке рішення, яке планувалося на розгляд і, можливо, буде сьогодні прийнято, хвилювало мене, як і депутата, як жінку. Хвилювала спільноту, хвилювала представників музики, мистецтва, Буковини. І я хотіла зазначити, я не очікувала, що буде такий перебіг. Хотіла зазначити слідуюче, що індикатором сьогодні думки чернівчан, тестом думки чернівчан сьогодні була заява мера, за якого проголосувала більшість.
родичам, що дійсно дірки вилучати не треба, що Олексій Павлович проти такого рішення і не буде голосувати за нього. Підтвердив індикатором думки депутатського корпусу, сьогодні було те, що дуже вдячна Ярослав Денисович, виражена людина, не піддавшись політичним різним діянням, течіям і політичній доцільності, все-таки утримався за голосування за це питання в основному. За основу, так. І це правда, тому що на попередній сесії міської ради, коли я вийшла з ініціативою виділити кошти в розмірі 30 тисяч гривень і все ж таки відновити дірку, яка була знищена вандалами, мене підтримали 29 депутатів, присутніх в залі. Але явка тоді була незначною, тому мене набрали 31 голос. І оці слова, які прозвучали, дуже вдячна Олексію Павловичу вам, дуже вдячна Ярославу Денисовичу і всім присутнім, якщо сьогодні ви прийняли виважене рішення, яке основано не на політичній доцільності, а на здоровому глузді, на тому, що місто наше Чернівці європейське, на тому, що воно завжди було толерантним, на тому, що в ньому завжди уживалися різні культури, польська, єврейська, румунська, українська і інші, і взагалі, що ми йдемо до Європи. Тож, поступаємо... Все ж таки, питання суперечливе. І моя думка, це не є індикатор 54% чернівчан, які за мене проголосували, це моя на сьогоднішній день моя особиста позиція, тому що я знаю, що серед тих людей, які голосували за мене, є противники встановлення цієї зірки чи її відновлення. Але я виходжу з того, що як мінімум оцінку цим всім подіям має дати час, і боротися з пам'ятниками, це не те, чим займатися треба на сьогоднішній день. Будь ласка, Стецевич, будь ласка. Шановні колеги, шановні присутні, сьогодні хоронять Віталія Тащука, ще одного другого людину, яка загинула в зоні АТО, точніше померла від хвороби, воювавши в АТО, ще 11 кисниць хворобня є поранена. Коли Ані Лора виступала тут в Чернівцях, до неї звернулася ветеранська організація Кіцма з проханням надати цим людям, які лікуються, якусь допомогу. Вона відмовила. Ну, просто вона ігнорувала, не надала. Згідно даних статистики, інформації, вона заробила в 2014 році, заробила 2,4 мільйона доларів. Переведіть на гривні, зрозуміло, яка сума. Ані Лорак є громадянкою України. Ані Лорак проживає на території України. Жити в суспільстві і бути незалежним із суспільства не можна. Того людину судять не тільки по таланту, яку їй Бог дав, і вона його має. Судять і по поступках, не тільки по професійних, а й по моральних поступках. Того, наскільки мені відомо, Ані Ворог не, абсолютно не допомагає Україні, українцям. З концертами наступає російською мовою, 99% її репертуару на російській мові. Звичайно, що вона знає українські пісні, вона тут виросла, це в неї крові, вона цього не використовує. Кікабідзе, коли його нагородили ордером дружби, відмовився від ордена дружби, не просто від двох статуетів, грамофонів і якихось там срібних чи посрібних статуетів. Він відмовився від ордена дружби. І не поїхав, відмовився від гастролей в Росії, тому що Росія воювала проти його держави, воювала проти його народу. Заробляти гроші – це одне, а мати позицію – це друге. Того я був головуючим на комісії, яка розглядала це питання. Ми розглядали, і дискусії в нас, повірте, не меншою, ніж сьогодні, як і. А ми вважаємо, що дії Ані Лорак дискредитують її як громадянку України, як народну артистку України, в кінці кінців, як нашу землячку. Тому що артисти з Росії, в Криму Замфіра вийшла з українським прапором. Інші приклади. Макаревич. Макаревич в Україні виступав з концертом.
Ну, я думаю, що можна було б проїхатись по містах України з концертом і заявити, що це є концерти, і виручка від них піде на допомогу нашим воїнам, на допомогу нашій бідній на той час і зараз армії, на допомогу пораненим, на допомогу сім'ям загиблих, які на той час вже були і їх тисячами обліковують. В кінці кінців на допомогу людям, які є переселенцями з тих страшних країн, які зараз там. Ані Лорак цього не зробила. Так чи можемо ми говорити про те, що вона заслуговує зірку на алеї зірки? Мені здається, що в даному випадку ми діяли відповідно до положення. І комісія проголосувала більшістю, переважною більшістю голосів, і мною підписано було подання від імені комісії про те, щоб вилучити ім'я Ані Лорак і зірку Ані Лорак з алеї зірки. Будь ласка, Микола Петрович. Шановний член виконавчого комітету, це питання розглядалося на засіданні громадської ради. Також була дуже недовга і тривала і гостра дискусія, але більшістю голосів було проголосовано рішення про доцільність вилучення, тобто рекомендовано вилучити. Відповідний протокол ми направили в управління культури. Одначе, я зараз хотів би сказати свою думку з приводу того, що нам потрібно зробити, або на що зважити, щоб більше не було таких інцидентів. Мені здається, що доцільно було, про це говорили вже багато років, просто внести зміни в положення і покінчити з практикою встановлення зірок, перепрошую, живим зірками. Тоді не буде такого, що людина зможе щось таке обчинити або зробити, щоб потім було неоднозначне рятування. Таким чином... Живим чи не живим? Ну, на увазі встановлювати після того, як вони відійшли у вічність. Ну, тобто, хай уберемо, а потім будемо чекати. Шановні колеги, ну давайте почнемо з того, що ми так можемо, ну, знову ж таки, чому я не готовий підтримати рішення про вилучення? Тому що питання суперечиться на виконкомі, суперечки йдуть на сесії, суперечки йдуть на засіданні громадської ради, суперечки йдуть всюди. Давайте сконцентруємося на одному, вилучаємо чи не вилучаємо, бо ми зараз в далекі дебри зайдемо. Це алея зірок планувалася саме для відзначення, в тому числі і живих. Це мистецтво, це пісня, вона була заснована і встановлена, коли в місті було велике свято. Якщо ми зараз почнемо там увіковічувати пам'ять тільки померлих людей, то давайте це робити на центральному міському цвинтарі, на Театральній площі. Будь ласка, Лобурак Володимир Миколаївич, директор будинку культури творчої мови. Дорогі друзі, шановна громада, Чернівецька громада і Буковинська громада, питання досить серйозне. І ви знаєте, ми повинні цього робити. Як ми можемо встановлювати зірку, а потім її вилучати? Це і неможливо. Ми можемо, скажімо, скасувати рішення, якщо прийняли рішення, надати почесне звання, почесний громадянин міста. В якому випадку? У випадку зрада батьківщини, а все інше ні. Що стосується Кароліни Куїв, її зірку встановили, була аргументація. За що? За те-то, за перемогу Євробачення. Хіба відмінили результати Євробачення? Чи хіба в неї забрали звання народної артистки, чи ще чогось? Це питання лежить у моральній площині. І тут ми повинні поступити, у когось одна думка є, у когось є інша. Ми маємо право на свою думку, але ми як громада повинні поступити. Громада – це не тільки розум, це мудрість віків. І ми повинні поступати так, щоб нам потім не було стидно. Що стосується мови, мені дуже приємно чути, що нарешті ми згадали про мову. Нарешті. Може, ми і до цього питання дійдемо. Що стосується надання допомоги, я би сказав, що дуже мало людей, які підтримують артистів, які хтось записав диск для чернівецьких артистів, хтось допоміг афіші випустити, хтось допоміг ще щось зробити. Так що це таке питання.
Ви знаєте, що стосується Кароліни Куїк, вона себе позиціонує як пацифіст. Ну нехай буде, нехай позиціонує так себе. Ну нехай молоді працюють так, вже лишіть їх в спокою. Ми старші працюємо трошки по-іншому, в іншому стилі, в іншому плані. От якщо Олексій Павлович дасть добро, то ми в кінці тижня знову поїдемо до наших хлопців на передову і поїдемо у міста святкувати кілька міст, визволення міст від незаконних збройних формувань на Луганщині. Ми заспіваємо і за Кагаліну, Куїк заспіваємо, і за себе заспіваємо, і за Буковину. Я вас дуже прошу прийняти мудре рішення. І Олексій Павлович сказав дуже правильно, що час – це є те, що ми маємо і чим ми можемо скористатися. І поступити мудро. Дякую. Я хочу вам трошки і заперечити, диски записувати. Там диски – це бізнесу не роблять на цьому. Ми про що говоримо? 2,4 мільйона доларів отримали за прошлий рік. І жалко їм там дати на лікування нашим бійцям. Про молодих говорити. 16-18 років діти наші віддають життя на передовій. Ми про що говоримо зараз? Ми говоримо про те, що буковинському артисту майже ніхто цього диска не записав. Буковинські артисти, хто записує диски, продає їх втридорога, заробляє гроші на цьому. Ви знаєте, наші молоді хлопці, які не мають нічого, тут на передову віддають своє життя. Знаєте, ми пишемо книжки, видаємо диски, але ми не можемо їх продати, тому що ми всі їх роздаємо. Роздаємо по школах, роздаємо людям і веземо на передову. Я знаю, 18 числа, я дякую, я знаю, що 18 числа, і вчора Саша Коскарин говорив, їде, мабуть, ваші їдуть хлопці туди. От, бо я постійно тримаю зв'язок з передовою ті, хто знаходиться там. Я знаю прекрасно, хто там є, як вони живуть і так далі. І як живуть ці, про яких ви говорите, що диски записують. Тому не потрібно захищати в даному випадку цих артистів. Ну нас не передавав, вибачте. Нас передаває, нас тут теж передавав, тому що ми тут на передовій робимо те, що ми повинні робити. Хто коштами, хто чи можна допомагає туди. Так, будь ласка, шановні колеги, хто ще бажає висловитися? Я ремарку ще одну. Ви сказали про те, що та чесно, громадянин треба там вилучати чи знімати. Дніпропетровська міська рада, вона прийняла рішення про скасування звання почесного громадянина міста Кобзон. Ми не маємо почесного, ми маємо іншу, ми Кобзон, Таїсія Ковалі і Ані Лорак входять до топ-10 зрадників України. І концерти, які її не допустили в Тернополі, в Франківську, в Одесі, в Києві, другий концерт. Це означає, що це є позиція не тільки, це є позиція теж частини української народу. Ну вибачте, немає постанови суду, що вона зрадна. Ніхто не говорить про те зрадники, в положенні написано за дії, які дискредитують нашу, її дискредитують перед членами територіальної громади. Я перепрошую, але справа тім, як у музиці немає меж, так і в думках людей. Комусь подобається Бах, а комусь і ні. Так ви вважаєте, що не треба знімати пам'ятники Леніна? Не треба було знімати пам'ятники Сталіна, Дзержинському, тому що вони теж щось вклали туди. Ми вже порівняли. Ну так про що ми то порівняли? Шановні, так, давайте, безпечно, будь ласка. Там є мої люди, вибачте мене, за їх ідеологію. Тут у нас є люди, нас дуже не жалі. Бог дав людині талант, народ дав їй можливість реалізувати цей талант. Те талантом можна розпорядитись по-різному. Те, що зробила Лорак, як для мене, це зрада. Я буду підтримувати рішення, тому що зрада, вона кого не зрада. Ну ми, звісно, можемо... Странна позиція, яку я почула. Один член виконкому «Голос» відстоїв Московську олімпіаду, вулицю, назву, і 5 разів виступає з цього питання, а потім... Не один, а Коломієць Олексій Миколаївич, говорить прямо, який... Друге, говорить...
говоримо про бізнес, про якісь гроші, скільки заробила Кароліна десь, дає концерти в Росії, а ви мені скажіть, наші політики, що вивели свій бізнес з Росії? Одні перші особи. Зайдіть на мою сторінку Фейсбука і почитайте, так, де я також говорю про Порошенка, про ту шоколадну фабрику. Тільки нема політиків, ні Порошенка, ні... Так, ми зараз почнемо переізбирати президента України. Шановні колеги, я пропоную прийти до голосування. Є пропозиція, Марина Юрійовна, пропозиція вас і громадськості за основу не прийняти. Ми б вже голосували за основу. Ви утримувалися. За основу. Пропозиція яка? Ні, яка? Пропозиція комісії. В проєкті рішення вилучено. Пропозиція комісії, яка... Шановні колеги, хто? Ну тоді ми в цілому приймали проєкт. Пропозиція комісії де? На підставі пропозиції комісії було зроблено подання. І проєкт рішення. Є інша пропозиція. Пропозиція протоколу засідання робочої групи щодо відновлення, значить... В цілому. Шановні колеги, є пропозиція вилучити ім'я естрадної співачки народної артистки України Ані Лорак, ну, згідно проєкту рішення. Прошу проєкт рішення в цілому. Прошу визначатися, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення не прийнято. Наступне проєкт рішення про внесення змін до складу Чернівецької міської тристоронньої соціально-економічної ради, затверджено рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради, президії Чернівецької обласної ради про спілок Чернівецької міської організації роботодавців. Добрий день, будь ласка. Проєкт рішення номер 9 про внесення змін до складу Чернівецької міської тристоронньої соціально-економічної ради в зв'язку з казаним. Шановні колеги, заперечень, пропозицій немає. Пропозиція є зауваження міжуправління дати силу чи не тільки закону місцевого самоврядування, закон про місцеве самоврядування в Україні, повноваження виконкому, що стосується соціального. Да, шановні колеги, тоді з зауваженням, пропозицією, проєкт рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до складу Чернівецької міської... Наступний, про перерозподіл видатків міського бюджету на 15 рік. Шановні колеги, до запропонованого проєкту рішення є ряд доповнень, розглянувши звернення двох департаментів житлово-комунального містобудівного, проєкт рішення пропонується доповнити наступними пунктами. Спрямувати кошти цільового фонду соціально-економічного розвитку міста для надання фінансової підтримки Чернівецькому комунальному підприємству АДС-80 в сумі 12 тисяч гривень. Міському комунальному підприємству Чернівці спецкомунтранс 27 тисяч 560 гривень. Чернівецькому міському комунальному виробничому тресту зеленого господарства 4 тисячі 260 гривень. Видатки здійснити в межах асигнувань, передбачених кошторисом Департаменту житлово-комунального господарства міської ради на 2015 рік за кодом функціональної класифікації 240-900, економічної класифікації 26-10. Здійснити в межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених Департаментом містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради у спеціальному фонді міського бюджету на 2015 рік перерозподіл видатків, а саме зменшити видатки за кодом функціональної класифікації 250-404 інші видатки на суму 340 тисяч 051 гривня, відповідно збільшити видатки за кодом функціональної класифікації 150-203 операційні видатки паспортизація, інвентаризація пам'яток архітектури на суму 90 тисяч 51 гривня, за кодом функціональної класифікації 150-101 капітальні видатки на суму 150 тисяч гривень, за кодом функціональної класифікації 150-201 збереження, розвиток, реконструкція та реставрація пам'яток історії та культури на суму 100 тисяч гривень. Всі супроводжуючі документи по департаменту є. Шановні, так, будь ласка. Ну, Світлана Дмитрівна, ви бачите, що внесення змін до вносяться зміни до суттєвого цього. Було прохання до наступного виконкому, якщо у вас є, якщо коротко, то можна усно виговорити. Та згідно регламенту, ви повинні було надати ці зміни, роздати членам виконкому, щоб до наступного на важко сприйняти. Рахуємо на наступне. Шановні колеги, якщо немає більше зауважень, прошу голосувати. Хто за,
з доповненими змінами. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення. Про спрямування коштів цільового фонду соціально-економічного розвитку міста для надання матеріальної допомоги. Без зауважень, без опору. Шановні колеги, якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримався. Дякую, ви рішення прийнято. До... Так, да, що можна припинити трансляцію на сьогодні і запис.